Попри численні свята, після нетривкої перерви 12-й гравець повертається в ЕТР 12-го каналу. Спортивне життя триває і просто зараз пропоную вашій увазі підсумок тижня, у якому намагатимусь розповісти про найважливіші події за минулі 7 днів. 12-й гравець на 12-му. Програма для тих, хто вболіває, для тих, хто живе спортом. Я Роман Вербич, вітаю! Поки українські футбольні клуби минулого тижня тільки почали повертатись до тренувальної роботи після зимових канікул, у Європі футбольне життя вирувало. Зокрема, в Італії та Іспанії визначили володарів суперкубків своїх країн. Топ-ньюз про боротьбу за ці трофеї у двох футбольних супердержавах. Італійський чемпіон Інтер став новим суперчемпіоном країни після перемоги над Ювентусом у суперечці за суперкубок із рахунком 2-1 після додаткового часу. Героєм нероазурі став Алексі Санчес, який забив переможний гол в останній атаці матчу вже на 121-й хвилині додаткового часу. Варто відзначити, що не обійшлося без помилки захисника Юве Алекса Сандро, який замість вибити м'яч подалі навіщось, вирішив його зупиняти грудьми. На його нещастя поряд опинився Дарміан, який продовжив на партнера, а Санчес спокійно відправив м'яч у кут воріт. І все ж таки перемога Інтера була абсолютно заслуженою, оскільки на Джузеппе Меацца міланці за всіма показниками перевершили туринці. Однак рахунок відкрили доволі несподівано гості. Вестон Маккенні скористався подачею Мурати і головою переправив м'яч у кут воріт. Відігралися міланці за 10 хвилин, коли за фол на Джеко був призначений пенальті, який чудово виконав Лаутаро Мартінес. В інших моментах воротар туринців Перін, який замінив антиваксера Щенсни, відіграв чудово, а в останній атаці Інтера сталося все ж таки нещастя. Інтер завоював 6-й суперкубок Італії у своїй історії та перший після 11-річної паузи. А от для їхнього тренера Сімоне Інзагі цей трофей став третім у тренерській кар'єрі після двох перемог разом із Лаціо. Для Ювентуса це була 8-ма поразка у фіналах при 9 перемогах, але програш на останній хвилині овертаймів особливо образливий. Тому деякі з туринців не приховували сліз, а от Інтер на своєму стадіоні за нечисленних, але все ж таки присутніх уболівальників був на 7-му небі. Суперкубок Іспанії вирішили розіграти у форматі фіналу 4. У середу, 12 січня, відбувся перший півфінальний поєдинок, в якому зустрілися Барселона та мадридський Реал. Ель Класіко приймав міжнародний стадіон імені короля Фахда в аравійському Ер-Рияді. Команди розпочали поєдинок на високих швидкостях. Барселона більше володіла м'ячем, а Реал, граючи другим номером, видавав непогані контратаки. На 25-й хвилині чергова контратака мадридців принесла свої плоди, а допоміг у цьому Реалу Бускетс. Бензема забрав у нього м'яч і, обігравшись з Модричем, видав пас на хід Вінісіусу. Жуніор увірвався до карного майданчика і точно пробив під поперечку воріт Терштегена. Пропущений гол розворушив Блауґранас. На 30-й та 32-й хвилині міг забивати Люк де Йонг, але в обох випадках надійно зіграв Куртуа. Барселона продовжувала тиснути і таки змогла зрівняти рахунок під завісу першого тайму. Якщо Реалу допоміг забити Бускетс, то Барсі підсобив Мілітао. Дембеле виконав карний майданчик Вершкових, Мілітао намагався винести, але влучив у Люка де Йонга, від ноги якого підопічні Анчелотті, і отримали гол у роздягальню. На куражі Барселона розпочала другу половину зустрічі. На старті тайму могли забивати Педрі і все той же Люк де Йонг, але ближче до середини другого тайму Реал остудив запал суперника. На 72-й хвилині Бензема знову вивів свою команду вперед. Його перший удар потягнув Терштеген, втім з другої спроби француз таки увігнав м'яч у сітку. Барселоні знадобилося трохи більше 10 хвилин, щоб вдруге зрівняти рахунок, і зробив це Фаті, який фактично потилицею після прострілу від Альби переправив м'яч у сітку воріт Куртуа. Могла Барса взагалі вирвати перемогу за 4 хвилини до кінця основного часу, проте Дембеле не реалізував вихід віч на віч. В підсумку основний час матчу завершився в нічию. На команд чекали два екстратайми. При рівній грі у першій 15-й хвилинці Вершкові знову забили після успішної контратаки. Родріго пройшов правим краєм і виконав простріл у центр. Та м'яч красиво пропустив Вінісіус, лишивши його під удар Вальверде, який точно пробив у протихід Терштегену. Після голу Барселона побігла відіграватися і була близькою, щоб зрівняти рахунок і втретє, але цього не дав зробити Куртуа. У другій 15-й хвилинці Барса великими силами пішла вперед, але рахунок більше не змінювався. Яскравий матч завершився перемогою Реала з рахунком 3-2 та виходом мадридської команди у фінал. Компліменти також Барселоні. Її гра під керівництвом Хаві потихеньку стає все впевненішою та привабливішою. На день пізніше в іншому півфіналі зустрілися Атлетіко з Мадрида та Атлетік з Більбао. І прогнозованого багатьма мадридського дербі у фіналі не вийшло, адже другим фіналістом стали якраз баски. Хоча їм і довелося непросто у протистоянні з чинним чемпіоном країни. Рахунок у грі відкрили всередині другого тайму, коли грубо помилився голкіпер Атлетика Унаї Сімон, який фактично закинув м'яч у власні ворота. Проте баски вкотре виявили кубковий характер і з інтервалом у 4 хвилини двічі вразили ворота Облака. 2-1. Таким чином у фіналі Суперкубку Іспанії зустрілись Реал та Атлетік.
Урала повернувся у гру Давіда Лаба після того, як пропустив Ель-Класіко у середу через травму. Проте вибули Даніель Карвахаль коронавірус та Марко Асенсіо травми, які були у стартовому складі в півфіналі. Тренер команди з Більбао Марселіньо виставив той самий склад, який був із Атлетіко. До слова, 11 іспанців. Очікування, що баски закриються із самого початку, не виправдалися. Навпаки, вони сміливо кидалися в єдиноборства і намагалися атакувати за будь-якої нагоди. Тим не менше, забити Атлетику не вдалося, а у білих відзначилися Лука Модріч наприкінці першого тайму та Карім Бензема з пенальті на початку другого. На передостанній хвилині голкіпер Реала Тібо Куртуа відбив від Рауля Гарсії пенальті, призначений за гру рукою Едера Мілітау, який ще й був вилучений прямою червоною карткою. Таким чином, 2-0 і 12-й суперкубок країни у нескінченній вітрині трофеїв Реала. Проте найбільше таких кубків все ж таки у Барселони – 13. Амстердамський Аякс і донецький Шахтар таки домовились щодо переходу 24-річного бразильського правого вінгера Давіда Нереса. Контракт підписали до 2026 року. Офіційна сума трансферу – 12 мільйонів євро. Вона може зрости до 16 мільйонів за рахунок бонусів. Нерес захищав кольори Аякса з 2017 року. В активі Нереса також 7 матчів за національну збірну Бразилії, де він забив один гол. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін зацікавив якраз амстердамський Аякс. Нідерландці шукають нового першого номера на заміну Андре Онані, який з липня стане гравцем Інтера. У сфері уваги Аякса два кіпери – Лунін із Реала та Влаходімос із Бенфіки. Мадридці готові розглянути лише можливість оренди свого голкіпера в Аякс і тільки у тому випадку, якщо Реал отримає гарантії регулярної ігрової практики для українського воротаря. Це є визначальною умовою у переговорах між Бланкос та будь-яким зацікавленим у послугах Луніна клубом. Донецький Шахтар називають одним із претендентів на 20-річного лівого фулбека Фламенго Рамона Рамоса. Перспективний футболіст, якого в свою чергу називають новим Марсело, має контракт до кінця 2025 року, проте готовий перебратися до Європи вже зараз. Крім Шахтаря, до Рамона придивляються іспанські Гранада, Еспаньол та Реал Сосьєдад, португальська Бенфіка, швейцарський Базель, а також французький Монако. Стартовою ціною для переговорів із Фламенго щодо Рамона називають 6 мільйонів євро. Олександрія минулого тижня презентувала нових гравців, зокрема і Владислава Калитвинцева. Однак Десна, яка мала контракт з гравцем, не відпускала футболіста і надіслала скаргу до УПЛ. Сам Калитвинцев так прокоментував свій перехід. Мені був цікавий цей варіант, я його розглянув та прийняв пропозицію. Заява Десни – все там вирішується. Я вже у новій команді і готуюся до перших тренувань та майбутніх ігор. Зі мною у Десні не розрахувалися, все в процесі і, я думаю, дійде до судів. Кінець цитати. Чоловіча збірна України стартувала на чемпіонаті Європи з гандболу з поразки. В першому матчі групи С наша команда поступилася збірні Сербії 23-31. Наступний матч національна збірна України провела 15 січня проти чинних олімпійських чемпіонів збірної Франції. І знову, очікувано, поступилась 23-36. Боксер легкої ваги Джордж Камбосос, який став абсолютним чемпіоном після перемоги над Тео Лопесом, готовий битися з Василем Ломаченком або ж Девіном Хейні. Чекаю, що бій відбудеться у травні на стадіоні в Мельбурні або Сіднеї. Я точно знаю, що Ломаченко та Хейні готові до бою в Австралії. Це моя головна умова, і вони обоє згідні приїхати сюди, сказав Камбосос. Тим часом чемпіон WBC у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі записав відеозвернення до Ентоні Джошуа та Олександра Усика. Далі цитую циганського короля. «Не можу повірити, що Джошуа повернув Україні всі пояси, і це після тієї важкої роботи, яку я зробив для того, щоб їх забрати. Ти, Джошуа, здоровенний бомжара, до тебе підійшов маленький стероїдний середньоваговик і забрав усі пояси. Для їхнього повернення знадобиться справжній британський бомбардувальник із Ланкастера. Я звільню непотрібну маленьку людину від поясів і поверну їх до Британії», сказав Ф'юрі. У німецькому Рупольдінгу в рамках шостого етапу Кубка світу відбули жіночі та чоловічі спринти. Лише одна українка змогла забігти до залікової зони – це Юлія Джима, яка з одним промахом у пасиві посіла 37 місце. Чоловіки виступили краще – Дмитро Підручний із одним промахом посів 7 місце. Це найкращий результат нашої команди в особистих гонках цього сезону. Богдан Цимбал та Артем Прима з ідентичною точністю показали 17 та 22 результати відповідно. В Антона Дученка – 26 місце. Гонки переслідування, які відбулись у неділю, позитивних результатів для українців і українок не принесли. БК «Прометей» програв перший матч раунду плей-ін Ліги чемпіонів ФІБА. Українці без варіантів на виїзді поступились Єрусалимському ХПЛ 70-95. Результат гри багато в чому визначила перша чверть, коли господарі були просто нестримні та закидали «Прометей» триочковими 40-16. Власне, такий розрив у рахунку протримався практично до кінця поєдинку. Друга гра, серія, нагадаю, триває до двох перемог, відбудеться у Харкові вже 18 січня. Мілан вийшов у чвертьфінал Кубка Італії, обігравши Дженуа з рахунком 3-1 у додатковий час і таким чином фактично звільнив з посади головного тренера генуесців свого колишнього нападника Андрія Шевченка. Гра проти Росонері стала останньою для українця на чолі Дженуа. Шевченко очолив команду 7 листопада, під його керівництвом генуесці виграли лише один матч із 11.
Якоїсь аж надто неочікуваної перемоги очевидного андердога впродовж цього тижня не спостерігалось, тому претендентів на апсет тижня одразу двоє. Перший з Португалії Брага, яка впевнено тримається за трьома місцевими грандами, доволі несподівано на власному полі поступилася середняку Марітіму 0-1. А от в Англії Вестхем з лігочемпіонівськими амбіціями та Ярмоленком, який вийшов на заміну на 69-й хвилині, програв Ліцу, що перебуває поблизу зони вильоту 2-3. Луцька Волинь втратила воротаря. Клуб відзаявив кіпера Володимира Кринського. До Луцька його взяли у вересні, але ворота захищав або ветеран Неділько, або ж у кубкових матчах юний Коркодин. Поки з Волині офіційно пішли Цюпа у Карпати та Кринський. Незрозуміле майбутнє у Хахназарі, який ще влітку анонсував, що в Луцьку зіграє лише до нового року. Півзахисником Кучеренком цікавиться Альянс. Луцький Люберт вперше в історії зіграв 1/8 Кубка України з футзалу. І перший поєдинок цієї стадії турніру відбувся якраз у Луцьку 16 січня. Суперником лучан, які грають у західній групі першої ліги, став екстраліговий Кардинал з Рівного. Попри очевидність фаворита у цьому матчі, лучани зуміли нав'язати боротьбу іменитому супернику, хоча й прогнозовано поступили з рахунок 2-5. Матчі відповіді 1/8 заплановані на 9 лютого. У баскетбольній чоловічій вищій лізі Старий Луцьк на виїзді у неділю зіграв першу гру з парки з одеською Біпою. Захопивши перевагу в першій чверті, луцькі баскетболісти не віддали її до кінця матчу, перемігши одеситів 77-65. Найрезультативнішим у складі лучан став Владислав Онгурян, який набрав 17 очок. У суботу 15 січня в АПЛ дебютував Віталій Миколенко. Відомий портал WhoScored позитивно оцінив дебют Віталія, попри те, що Евертон програв аутсайдеру Норвічу 1-2. Миколенко отримав оцінку 6,9, більше дали лише Бену Готфрі та Рішарлісону. Поразка Норвічу стала останньою краплею для керівництва Ірисок, яке повідомило про звільнення головного тренера Рафаеля Бенітеса. За даними букмекерів, лідерами у боротьбі за тренерський місток Ірисок є Вейн Руні, Данкан Фергюсон, Френк Лемпард, а також екс-коуч Шахтаря Пауло Фонсека. Українського фахівця Андрія Шевченка, звільненого днем раніше з Дженова, у шортлисті кандидатів немає. У суботу 15 січня у німецькому Рупольдінгу в рамках 6-го етапу Кубка світу відбулася чоловіча естафета. Україну представляли Артем Прима, Дмитро Підручний, Богдан Цимбал та Антон Дудченко. На чотирьох вони використали 6 запасних патронів та посіли 6-те місце. За день до того жінки у цій же дисципліні показали 9-й результат. Минулими вихідними відбулись кілька важливих зі стратегічної точки зору футбольних матчів для боротьби за чемпіонство у своїх країнах. Зокрема, в Англії зустрілись перша та друга команди турнірної таблиці. Ман-Сіті переграв одного з конкурентів і ще більше відірвався від переслідувачів. Лондонські Челсі команда Пепа Гвардіоли здолала завдяки голу Кевіна Де Брюйне 1-0. Ще один переслідувач манкуніанців Ліверпуль у черговому турі переміг Брентфорд 3-0 та піднявся на другу сходинку. Мерсесайці мають гру в запасі і мінус 9 очок від лідера. В Італії серед інших матчів 22-го туру варто відзначити візиту Бергамо до Аталанти свіжоспеченого володаря Суперкубка країни Міланського Інтера. До важливого поєдинку з поточним лідером Аталанта підійшла в ослабленому стані. До Госенса, Мела, Сапати і Толоя, які пропускали гру через травми, додалися ще й наш Руслан Малиновський та словенець Ілічич, які через позитивний тест на коронавірус також пропустили гру. Попри ослаблений склад, бергамаски показали достойну гру проти чемпіона і не дали останньому забити. Щоправда, і самі не вразили ворота суперника. Нічия 0-0. Українська тенісистка Еліна Світоліна з перемоги розпочала виступ на відкритому чемпіонаті Австралії. У стартовому поєдинку українка здолала 101-й номер жіночої тенісної асоціації Фіону Ферро із Франції 6-1-7-6. Ще одна українка Даяна Ястремська вже завершила виступи на відкритому чемпіонаті Австралії в одиночному розряді. У стартовому поєдинку українка у трьох партіях програла Медісон Бренгл зі США. Наприкінці третього сету, під час якого вона неодноразово зверталася за допомогою до терапевта, українка вирішила знятися. Даяна Ястремська, Медісон Бренгл 1-6-6-0-0-5. Відмова. У фотофініші сьогодні одне з найвідоміших фото в історії боксу. На ньому чемпіон у суперважкій вазі Мухаммед Алі стоїть над Сонні Лістоном. Історія. У 1964 році андердог Алі відібрав у Лістона титул. На 65-й призначили бій-реванш, у якому знову однозначним фаворитом називали 34-річного Сонні, який до того жодного разу не побував навіть у нокдауні. Однак у другому поєдинку все закінчилося ще у першому раунді. 25 травня 1965 року на другій хвилині бою Алі відправив суперника на настил. Удар був без розмаху і здавався несильним, однак Сонні незграбно впав, а Алі почав кричати «Вставай і бийся! Ніхто не повірить, що ти не можеш!» Лістона тоді запідозрили у симуляції, адже букмекери віддавали йому очевидну перевагу. Питання навіть розслідувалося антимонопольним комітетом Сенату США, однак для однозначних висновків забракло підстав. Згодом Сонні виправдовувався. Удар був несильний, але він вибив мене з рівноваги, а ще цей ідіот скакав біля мене, як навіжений, і я боявся, що він кинеться на мене, коли я почну підводитись. До слова, авторитетні екс-чемпіони супертяжі Джек Демпсі і Рокі Марчано також обережно висловилися про те, що Лістон впав не від удару Алі, а з інших причин. Так потрібно було
організаторам шоу. Шоу Must Go On. Це, зокрема, і про програму «12 гравець» на 12-му. Про важливі, цікаві, резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень. Дивіться вже наступного понеділка. Я Роман Вербич, дякую за увагу. І нагадую, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось!